Працюють, я б сказав так, віром. Одна скандальна новина за іншою. Все, що накопили, компромат, вони його послідовно, крок за кроком викидають. Люди з СБУ, які пішли з служби, але пішли з, я думаю, з тоннами компромату. У Кучми з адміністрації зливали інформацію. Зливали інформацію у Ющенка, у Януковича навіть зливали інформацію. Пам'ятаєте відеозапис відомий про Мосійчука? Зараз Мосійчук такий теж викривач, просто борець за мораль. А чому ви їй даєте компромат, а мені не даєте? От навіть такі були речі. Ой, всі все зливають. Правильно. Мої вітання усім, хто разом із нами на Політеку онлайн, на каналі «Без цензури». Політолог Володимир Фесенко, гість нашої студії. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю. З'ясували, що у лавах фракції «Слуга народу» є такий депутат Роман Іванісов, який у свій час був засуджений за зґвалтування неповнолітньої дівчини. Зараз ми кожного дня спостерігаємо і стаємо свідками зливів якоїсь різноманітної інформації, якісь аудіозаписи, якісь оці, ну не касетні скандали, а скажімо так, телеграм-скандали. От що це? Що це за такий, я не знаю, новий тренд в українській політиці з'явився? Тому що оці пранкери, джокери, що це взагалі таке? Ну, пранкери були раніше, просто це стало зараз більш масштабним в проявах, більш системним і цілеспрямованим. Я б якраз по телеграм-каналах особливо не зациклювався, тому що там багато чого з'являється, аудіозаписи або відео, якщо там може з'явитися, або от фактологічна інформація, як от по цій погашеній судимості. Оце більш серйозна річ. І от на це треба звертати увагу. Так чи інакше, це стає приводом для серйозних скандалів, обговорень, питання перевірки і тому подібне. А в телеграмах там стільки зливів, що багато що просто не звертають увагу взагалі. Отут два пояснення у мене. По-перше, ну, очевидно, я вже про це сказав, були кадрові помилки з формуванням депутатського корпусу «Слуги народу». З формуванням списку під час. Поспіхом, слухайте, ну формували, партії не було. Партія тільки зараз формується. От з'явилася інформація, що там у них немає навіть оплачуваних співробітників партії. Я думаю, що от офіси вони почнуть формувати. З'їзд відбувся якраз от коли там 10 листопада. Да. От офіс будуть формувати зараз, а на той момент партія не було, поспіхом формували склад кандидатів, і тому от всі ці помилки зараз вилізають. Хтось порекомендував цих людей, от зараз за це розплачуються, як мінімум, іміджево. Але більш серйозно от про пранкерів і так далі. Те, що зараз ми бачимо, особливо от аудіозаписи там, і от навіть фактологія так далі, чомусь, я не знаю, там, коли формували список, от тут явний прокол людей, які відповідали в команді Зеленського за це, не перевірили. Чи була недостатня перевірка? Ну, я розумію, дефіцит часу, але все рівно. Тут СБУ, між іншим, мала спрацювати. Я знаю, що по деяких кандидатах давали, ну, розповідали, давали довідки. Їх відсіювали. А чому тут не спрацювали, не знаю. Проте, те, що зараз таку інформацію знаходиться, або її приберігали для моменту, працюють, я б сказав так, віром. Одна скандальна новина за іншою. Не разом там от в один час. Намагаються який скандал перебити іншим скандалом? Ні, один скандал плавно приходить на зміну іншому. Да. От така, знаєте, по ступеньках йдуть. Це, чому я про це кажу? Тому що це ознака цілеспрямованої інформаційної кампанії дискредитації. Створюється скандальне поле навколо президентської команди. І тому єдине моє пояснення – це робить не випадкові люди. Це не просто, знаєте, воно само собою вилізає. Ні. От все, що накопили, компромат, вони його послідовно, крок за кроком викидають. Без спецслужб або колишніх працівників спецслужб це робити неможливо. Тому думаю, що тут ну, найбільш логічно, що люди, які працювали в команді Грицака, які пов'язані з Порошенком, там і Демчина, люди з СБУ, які пішли з служби, але пішли з, я думаю, з тоннами компромату. Плюс можливості для аудіозапису, ну те, що Поляков виклав.
До речі, Полякова... Ну, по Юзіку, до речі. Да, те, да, що да, там да. Юзік приїхав да, куди, до Кривого да, Рогу, якщо да. не помиляюся, він намагався там слухайте, ну, повирішувати всі питання. Ми ж розуміємо, що не сам Поляков це записував, да, що, і я не вірю, що йому хтось просто переслав або скинув. Як от деякі журналісти-розслідники кажуть, а ми отримали, нам надіслали. Слухайте, ну, дитяче пояснення. В даному випадку, я думаю, що це безумовно, цілеспрямована дискредитаційна кампанія за участю, ну, в даному випадку, скоріше, колишніх працівників спецслужб, хоча я не виключаю, що деякі нинішні співробітники спецслужб можуть допомагати, теж надавати якийсь компромат. А технічні і фінансові, організаційні можливості для цього є. А далі вже вступає в силу ця недосвідченість, оці дитячі хвороби нинішніх політиків, особливо якась в Слузі народу. Така наївність, щира наївність. Абсолютно правильно, так. Да. А якщо є за що зачепити, ну, як колись казали класики, у кожного є свої скелети в шафі. У кожного, да. Питання лише в тому, щоб їх своєчасно знайти. Пане Володимире, от щодо Романа Іванісова, тут варто було б уточнити, що генеральний прокурор Руслан Рябошапка, він заявив, що Романа Іванісова дійсно було засуджено за зґвалтування неповнолітньої, але його судимість погашена. Також от після того, як Руслан Рябошапка зробив відповідну заяву, керівник фракції «Слуга народу» Арахамія, він заявив, що Іванісову потрібно зупинити членство і в партії, і в фракції, і сказав, що будуть розбиратися і вирішувати, що робити з цим депутатом далі. Ну, Арахамія так емоційно завжди реагує. Щодо от самого цього депутата, от тут ще один момент відзначу. Він же мажоритарник, наскільки я пам'ятаю. І от тут цікаво, слухайте, коли йде жорстка кампанія по мажоритарному округу, невже конкуренти про це не знали? Чому не ви? Тому що це вже можна було використати під час виборчої кампанії. От, да, ну коли погашена судимість, там не так просто це знайти, безумовно, але все рівно... Ну, юридичний аспект юридичним да. аспектом, але ні, ж ми ні, кажемо про політичний аспект. Це не тільки юридичне, це політтехнологічне. Тому я кажу, що да, або це компромат трохи пізно, ну, пізніше знайшли вже після виборів, але от дивно, що це не випало під час... Та й Зеленський вже начебто вже прореагував, до речі, да, на цей інцидент. Він сказав, що да, якщо там будуть якісь ну, неприпустимі речі з боку цього депутата, то він особисто зробив робить все, щоб виключити його з фракції і позбавити депутатства. Але, ви ж кажу, це розплата за помилки в відборі майбутніх депутатів. Це урок на майбутнє. Зараз треба їм, як, ну, скажімо так, от я думаю, що є сенс, можливо, провести таку серйозну перевірку по всіх депутатів. Ну, тут же ще простежується роль Служби безпеки в цьому контексті. Ну, я вже сказав, да, те, що там беруть участь от, в підготовці, пошуці цього компромату, ну, точно колишні співробітники СБУ, які пов'язані з Порошенком, але можуть допомагати і нинішні. І це при тому, що СБУ наразі очолює дуже близька до Володимира Зеленського людина. Ні, так слухайте, я ж кажу, ну, він очолив, але він не з служби. І, я тобто чую, він очолив, але не керує фактично. Ні, я думаю, що перші місяці він точно повністю не контролював службу. Кадри міняли, от, і зараз ще міняються. Деякі люди Порошенка, ну, вони пішли десь в червні, в липні, там, я не пам'ятаю точно, коли Демчину звільнили, але все рівно ці люди просто так не йдуть. Більше того, всі, хто ну, знайомий от з спецслужбами, вони знають, нема колишніх працівників спецслужб. У них навіть особливий статус. Я забув, як це називається, там, да, але особливий статус. Ну, так, в народі кажуть, бувших прокурорів не буває. Ну, а от по бувших працівників КДБ, СБУ точно не буває. У них навіть, я ж кажу, коли вони поза службою офіційно, все рівно особливий статус зберігається. Так що те, що у них є інформація, і от зараз цю інформацію, джерела інформації, те, що вони це використовують, ми от зараз це бачимо. Проте я вам скажу, що може бути далі. Оскільки починається така інформаційна війна, викиди аудіо і так далі, то з високою вірогідністю ми побачимо таку саму аудіоінформацію на представників інших політичних сил. На війні, як на війні. Пане Володимире, алягер-комалягер. А скажіть, будь ласка, от чи не виключаєте ви такого, що скоро ми зможемо стати свідками якихось різноманітних аудіозаписів, де почуємо вже голоси президента Зеленського? Ну, я думаю, прибіряють, да, да, це можливо. Ну, сам Зеленський, до речі, в одному з своїх інтерв'ю сказав, що все пишуть,
про всіх пишуть. Ну, маючи на себе, він дав зрозуміти, що і його теж, мабуть, пишуть. У всякому разі, я думаю, що записи з минулого були. Щось там намагалися, ну, викидали певний компромат на Зеленського під час виборчої кампанії, але я думаю, що деякі речі, можливо, пізніше знайшли, можливо, приберігаються, і їх можуть використати проти нього. Тобто зараз от де можуть писати? От знов-таки нестача досвіду, от, між іншим, просто для порівняння наведу такий цікавий факт, скандал в США зараз іде, і звинувачили теж так скандально відомого посла США в Євросоюзі Сандленда, що він розмовляв з Трампом по мобільному. І, до речі, там не дуже гарно розмовляв, між іншим, і про Україну також. Але по мобільному. І спецслужби американські сказали, що це грубе порушення. Є інформація, що багато хто з нинішніх молодих керівників часто користуються нешифрованою мобільною зв'язком, нешифрованим мобільним зв'язком. І листуються в месенджерах, навіть і не у WhatsApp, теж, який вважається, до речі, таким найзахищенішим. Да, ну, от і тому, і можуть навіть те, що зараз, якщо і у президента були якісь розмови, да, можуть, от, ну, я вам даю ще, що допишуть, хто як викидає. От по приватних розмовах, по месенджерах, от було відео Зеленського після голосування земельної реформи. І потім це почали теж використовувати, критикувати. Да. От я це думаю, відео. Що такі речі, хтось своїх зливає, це завжди було. Я пам'ятаю, у Кучми з адміністрації зливали інформацію Ющенка, у Януковича навіть зливали інформацію. Більше того, я просто навіть був свідком, коли, ну, іноді свідомо це робили, деякі наші відомі журналісти, відомі, потім дехто став і депутатом, просили, я пам'ятаю, Сивковича, а чому ви їй даєте компромат, а мені не даєте? От навіть такі були речі. Всі все зливають. Правильно, так, а зараз цей процес просто набув, ну, небачених масштабів. Пане Володимире, от ми з вами обговорили цю ситуацію, ну, прикру ситуацію, яка от пов'язана з Романом Іванісовим, ну, що зробиш уже, ну, як кажуть, є така от пляма в біографії цієї людини. І в контексті цього депутата є реакція з боку президента України. От стосовно Юрія Курявченкова, якого громадськість більше знає як Юзик, ми поки що не почули реакції від президента України Володимира Зеленського. Ми розуміємо, що тут варто брати до уваги і особисті взаємовідносини Зеленського і пана Курявченкова, але тим не менше, можливо, варто президентові відреагувати і на той інцидент, який пов'язаний з цим аудіозаписом, де начебто фігурує Юзик, щоб ми не говорили про якусь таку політику подвійних стандартів. Дивіться, ну, по-перше, я думаю, сам Юзик пару теплих слів від свого товариша по 95-му кварталу і колишнього керівника, ну, не колишнього, колишнього по кварталу і нинішнього в політичній команді. Я думаю, що пару теплих слів він почув. У мене в цьому нема сумнівів після цього скандалу. Але от давайте порівнювати. Одна річ, от не просто не погашена судимість. У нас, я думаю, що багато хто має погашені судимості. Я, між іншим, скажу, що там були гріхи і кримінальні, і у деяких опозиційних депутатів. Не буду згадувати прізвища, це делікатна справа. Але тут йдеться про гвалтування. От тут є нюанс моральний, ну, ще, да, дуже сильний. Да, тому от це тому прокол серйозний. Але по Юзику, от ще одне порівняння. Тут все ж таки не судимість, тут розмова, така специфічна розмова з працівниками правоохоронних органів. Проте, ну, чесно вам скажу, от чогось такого кримінального я в цій розмові не почув. Да, там є такі деталі про секс-скандал і так далі, там про заступницю міністра. І деякі інші речі кажуть, ну це ж вказівки ментам чи поліцейським. І там що, і деякі інші речі. Але це ж не обговорення там хабарів, наприклад. Як це було, наприклад, пам'ятаєте відеозапис відомий про Мосійчука?
зараз Мосійчук такий теж викривач, просто борець за мораль. Ну, так і хочеться пригадати оте відео, яке транслювалося у Верховній Раді. Так. Але, от я ж кажу, там йшлося про конкретні гроші за конкретні депутатські послуги. Тут, я б сказав, порушення етичних стандартів. От знов-таки, дитячі хвороби. Я думаю, що Юзик, як і абсолютна більшість депутатів «Слуги народу», він не знає межі. От що можна робити? Ну, скажімо так, як вести розмови з правоохоронцями? Він не знає відверто. Безумовно, да. Більше того, знаєте, я просто от стикався з багатьма депутатами, і не тільки депутатами, іноді там і вищі люди, але от депутати, приходить новий депутат, він же думає, що все, він представник держави, він може майже все. Ну, не може посадити в'язницю, але вдавати вказівки, наприклад, губернатору, меру, що там про там, міліціантів чи поліцейських казати, да. Давати вказівки я можу всім, крім президента. Я ж там, депутат. Я ж депутат. От тут така сама ситуація. Так що, але тут проблема якраз дуже актуальна, те, про що сказали в керівництві партії «Слуга народу», що їм треба виробити певний етичний кодекс, я б сказав, методичку зробити для власних депутатів, що можна робити, а головне прописати, чого не можна робити, яких ситуацій варто уникати. Ну, і ми вже з вами розмовляли якось, вже зараз і статті про це з'являються, техніка безпеки спілкування в соціальних мережах. Зрозуміло. Пане Володимире, дякую вам за розмову. Політолог Володимир Фесенко був гостем студії «Політека онлайн». Я також дякую нашим глядачам за увагу. На все добре, до побачення і нехай щастить.